Вітаю, друзі! В ефірі програма «Тет-а-тет». Мене звати Яна Май. Сьогодні ми «Тет-а-тет» з Оксаною Янішевською. Вітаю вас! Вітаю! Як сьогодні зранку почався ваш день? Майже так само, як і останні трохи більше року. У мене маленька дитинка, ми прокидаємось разом, посміхаємось, зустрічаємо сонечко, зустрічаємо новий день. Потроху починаємо збиратися, йдемо снідати. Сьогодні я не можу сказати, що мої дні сильно відрізняються один від одного. Нещасливі. Вони наповнені щастям повною мірою просто. А чи є якийсь ранковий ритуал у вас? Там випити чашечку кави, послухати новини, можливо, прочитати? Ні, сьогодні це, ну звісно, це кава, це обов'язково, але сьогодні ранки починаються з музики, якщо... А яку музику ви слухаєте, до речі? Ну, я майже, дуже багато напрямків я слухаю, майже всю музику я намагаюся слухати. В якомусь інтерв'ю я читала, ви казали, що ви слухаєте різнопланову музику, тобто рок, поп, джаз. Все-таки залишилось. Під настрій, інколи це буває навіть популярна музика, інколи це класична музика. Це може залежати від погоди за вікном, це може залежати від, не знаю, від пори року, від настрою. Коли ми готувалися до інтерв'ю, ми з вами розмовляли, і ви заакцентували на тому, що про особисте ви не розмовляєте. Що це ваше особисте, нікого туди не пускайте. Багато політиків, держслужбовців свою сім'ю використовують, як би сказала, навіть, можливо, грубо це прозвучить, як козир. Тобто, наприклад, я чоловік, у мене є дружина, діти, успішні. Вони в мене вірять. Ну, так само і жінки-політики, держслужбовці. Чому ви не використовуєте це як свій козир? Думаю, що мої особисті надбання можуть говорити про мене не менше, ніж моя родина. Але родину вважаю все ж таки темою особистою, закритою. І я думаю, що не завжди родина чи близькі люди погоджуються на, ну, готові до того, щоб їх публічно про них говорили або показували їх життя. Але ті самі чоловіки-політики не запитують у своїх близьких, чи вони того хочуть. Підросте дитина, вона сама вирішить, чи хоче вона бути публічною, чи не захоче вона бути публічною. Я не хочу вирішувати сьогодні це за неї, тому моє особисте життя, мої близькі, не публічна тема. Ви колись сказали в одному із інтерв'ю, що, я процитую вас, про вашу сім'ю, про вашого батька, що, чи знаєте ви варіанти розвитку життя, чи які є варіанти розвитку життя у гарної дочки відомого батька? Стати гарною лялькою з відомим прізвищем, або зробити своє ім'я, побудувати свій бізнес, працювати над репутацією, аби фраза «вона дочка такого-то» змінилась на фразу «він батько такої-то». Чи ви втілили в життя те, про що ви думали, що казали? І, до речі, батько – це він завжди був публічною людиною, у нього є велика кількість друзів, знайомих, його в місті дуже добре знають і поважають, тому я про нього завжди, про батьків своїх могла говорити відверто. А я думаю, що якби в нього запитали, то він би якраз на це питання відповів, що так, все відбулося, так я колись говорила в цьому інтерв'ю. До речі, це інтерв'ю було років там 6-7. Так, ну все ж таки, цікаво просто таку подивитись хронологію, чи дійсно вийшло. Мені було дуже важливо, щоб не було в суспільстві, це голосно дуже, в місті такого сприйняття, да, що... Донька. Донька, да, да, щоб я спромоглася зробити в житті щось своє, щось таке, за що б могли оцінювати мене як особистість. Під час Миколаївського майдану, я знаю, ваша мама не залишалася осторонь. В Ютубі я сьогодні натрапила на відео, де вона виступала. І причому вона говорила не штампованими фразами, а відчувалося, що це йшлося від душі. У вас, я хочу затронути тему патріотизму, у вас в сім'ї ось так? Тому що далі ми будемо говорити про кіно, про революцію, ну, вашу участь. Так, дійсно вас виховували от так патріоткою? Тоді це був поклик душі, це було достатньо відверто, це було непоказово.
І в родині ставлення завжди до таких речей було зовсім не показовим. Воно просто було таким, як воно було. Я не можу сказати, що ми обговорювали ці питання, чи там сперечалися з приводу того, яким має бути там громадянин, чи патріот, чи ще якось. Я не пам'ятаю, щоб мене цьому вчили словами, та? Але, мабуть, я скопіювала якусь поведінку, якесь ставлення, якісь цінності моїх батьків і перенесла їх в своє життя. Думаю, що, мабуть, в родині був такий приклад, який мене сформував. А мама, яка вийшла на Майдан і виступала мені, до речі, я тоді поїхала в Київ, і вона так сильно переживала за те, що я більше часу проводила в Києві. Була різна інформація, да, побиття студентів, це все відбувалося вже після того. Я сама за кермом, я постійно їздила, осіння погода, вона вже йшла в зиму. І мама настільки хвилювалася, що вона не всиділа просто вдома, вона пішла на Миколаївський майдан і говорила про те, що моя донька сьогодні там в Києві знаходиться, а вона підтримує мої дії, тобто вона мені показала, що вона підтримує мою позицію, тому що дуже багато навіть в моєму оточенні людей, звісно, не підтримували там мій супротив, мою позицію, мій вихід на Майдан чи мої якісь дії. А мама своїм виходом лише підкреслила те, що вона мене підтримує. Я бачила відео, де ви з Вікторією Москаленко, що я не помиляюся, були проти, показували документи працівникам-правоохоронцям, що це на метове містечко знаходиться. Чи не було вам страшно? Дві жінки. Ні, не було страшно. Я взагалі мало чого боюся. Звісно, є звичайні страхи, да, як у звичайної людини, там, щодо, можливо, там, здоров'я своїх близьких, там, щось таке. Але на той час зовсім не було страшно, страху не було, тому що ми розуміли, що правда на нашому боці. Кінцеве слово має бути все ж таки за справедливістю, за правдою, і іншого ми не розуміли і не могли сприйняти. Тому ми з цими паперами доводили те, що правда на боці людей. І те, що ми робимо все в рамках закону. Чи думали ви в ті часи, що нічого не вийде? Я не вважаю, що нічого не вийшло. Я не кажу зараз. Я маю на увазі, можливо, неправильно сформулювала запитання, чи не зневірялися ви в своїх силах? Ні. Ні. То ви були впевнені, що все дуже буде добре? Я дуже великий оптиміст, і як би там не складалося обставини, да, і в той час було багато сумнівів, таких вони були такі короткострокові. Да? Ми не розуміли, там, наприклад, заберуть нас сьогодні там, в міліцію, да? Чи заборонять нам, чи там, побиття знову, чи штурм якийсь відбудеться. От такі речі, да, вони могли б відбуватися, і був якийсь страх, можливо, що можуть припинити нашу діяльність чи нашу боротьбу от саме в цей час. Але не було сумніву, що це зупиниться взагалі. Коли ви записалися в добровольці, як відреагували ваші рідні? Ви розмістили відповідне в твіті? Вони в той час вони дізнавалися більше інформації з засобів масової інформації вже після того, і вже просто, мабуть, не було сил. Мама не сказала: Оксана, що ти робиш? Не було сил вже реагувати, тому що вони розуміли, що ну зупинити мене неможливо майже. Аргументів для того, щоб зупинити, не було. І вони дізналися про, ну, я ж не поїхала в той час, там, не взяла зброю у руки, да, у мене не було такої там, змоги чи можливості, чи мені там ніхто не закликав мене це робити. І, мабуть, це не потрібно було тоді саме від мене, да, як від молодої жінки. Але, тим не менш, я вважала цей крок необхідним, тому що це могло мотивувати чоловіків, тих хлопців, які знаходились поряд, які могли побачити мій вчинок і зробити те саме. Ну, це, як я завжди казала, те, що ми робили під час Майдану, це велика така просвітницька діяльність, да, тому що ми своїми діями показували, як має діяти громадянське суспільство, як має діяти громадянин. Оцей вчинок з тим, що я поїхала, відшукала свій військкомат, відшукала, де це робиться, і прийшла здаватися, да, і вони не знали, як мене записати. Я перераховувала всі свої професії, навички, казала, що я вмію робити, для того, щоб мене записали. І я тоді сподівалася, і досі вірю в те, що це могло стати мотивацією
для, не для жінок, ні, саме для чоловіків, які тоді чи вагалися, чи не розуміли, як себе поводити в той час. Але це нормальний поклик і вставати і захищати свою державу. Чи пішли би ви, якщо треба було? Так. Ви були ініціатором мовного майдану. Подавали в суд на рішення обласної ради про визнання російської мови регіональною. Чому для вас було це настільки принципово, що ви подали в суд? Тоді відбулася, як і зараз, відбувається величезна спекуляція на темі мови. Та перед виборами всі починають про це говорити. Насправді я вважаю, що цю тему потрібно облишити і не доторкатися політикам просто до цієї теми. Тоді це якраз був козир в руках влади, почали на цьому спекулювати, приймати рішення на рівні обласних, міських рад. Тому я подала до суду, тому що це, якщо юридично розібратися в цьому питанні, можливо, в цьому рішенні, яке приймала обласна рада, не було нічого погано, але те, яким чином воно приймалося, і те, як спекулювали на цій темі, мене, звісно, обурювало. Тому я була на мовному майдані, і це, до речі, був той час, коли я прийняла принципове для себе рішення, що з того періоду офіційна мова моя виключно українська. А вдома ви спілкуєтесь якою? З донькою? З донькою і українською, і російською, тому що хтось приходить, спілкується російською, я, звісно, переходжу на російську. Книжки, казки, звісно. Казки читаєте українською? Українською, більшість, да, літератури. У нас, до речі, величезна кількість, вже я скупила все, що було. Сьогодні. Сьогодні дозволяє наш ринок обирати яскраву, цікаву літературу дитячу. Її дуже багато, і це дуже приємно. Дуже багато літератури української, тому читаємо ми, звісно, більше українською. А спілкуємось, ну, так, як доводиться. Ну, то мовне питання для вас взагалі як питання не стоїть? Ні, не стоїть. Але я чітко розумію, що якщо я громадянин цієї країни, то не знати мову – це сором. Давайте проговоримо про кіно. В одному з інтерв'ю ви сказали, що документальне кіно, на вашу думку, це таке кіно, що змінює світогляд, змінює світ. І ви були, спродюсували фільм на крайньому громадському проєкторі «Вихідний». Чому ви це зробили? Мені завжди була цікава ця тема, і коли народилася ідея, у вас був на інтерв'ю Андрій Лахматов, коли народилася ідея створення фестивалю документального кіно в Миколаєві, я підтримала цю ідею, мені завжди була цікава ця тема. Але я не думала, що я колись у мене буде вільний час цим займатися. От народження дитини мені дало такий поштовх до творчості. Тому я вирішила створити фільм-історію Миколаївського майдану. Це з чого все почалося. Да? Ми почали потрошки збирати матеріал і знімати хронології, тобто записувати учасників Миколаївського майдану, тому що ми розуміли, що про Київський майдан знято багато фільмів, написані вже є книжки, да? Все зафільмовано, складено. Так. Про Миколаїв майже нічого немає, крім того, що ми можемо знайти в інтернеті. Да? Тому мені захотілося зняти фільм-історію про Миколаївський майдан. Але коли ми почали збирати цю інформацію і складати якусь таку певну рибу, да, цього фільму, то стало зрозуміло, що одного майдану замало. Треба торкатися подій, які вже відбувалися після майдану. Це антимайдан, який був в Миколаєві, це 7 квітня, і це ті події, які не дали втіленню в життя сценарію «Руська весна», який міг би статися в Миколаєві. Чому про Одесу говорять, і ви навіть згадали про Одесу? В Одесі 2 травня загинули люди. Тому Одесу згадують і будуть згадувати, тому що пам'ять про загиблих людей, вона є дуже важливою. Про Миколаїв не говорять, не згадують щороку, але переглядаючи хронологію, стає зрозуміло, що роль Миколаєва надзвичайно велика в тому, що цей сценарій в життя не був втілений. І стало зрозуміло, що ми будемо робити великий фільм. Да? Це буде не лише 3 місяці Майдану. Ми дійдемо, можливо, до війни, да? До
анексії Криму і до того, яку участь Миколаїв і миколаївці брали в цих подіях. Цей фільм ще не готовий. Да? Він зараз ще... Вихідний це буде входити туди? Там, до речі, такий шикарний план. Мені надзвичайно сподобався, коли сварка між бабусею і її сином, наскільки я так зрозуміла, і потім вони посварилися, і вона хоче покласти квіти, і вона йде і просто кидає. Це... І от знімаючи цей великий фільм, ми почали його робити своїми силами. Силами миколаївських режисерів, операторів. Але зрозуміли, що нам потрібна допомога. Ми запросили сценариста з Києва, Жанну Максименко-Довгач, для того, щоб вона допомогла нам із сценарієм, з режисурою. І коли приїхала група операторська із Києва знімати миколаївців, вони якраз були 9 травня в Миколаєві. І вони випадково потрапили на те, що відбувалося 9 травня, да, на це покладання квітів. Відзняли дуже багато матеріалу. Коли ми цей матеріал переглядали разом з ним, вони побачили, що є короткий фільм, короткий метр, який можна зробити тільки по одному дню. І так народився цей вихідний. Це перший фільм, який ми зробили, подали на фестиваль миколаївський. Ви зайняли третє місце. Да, третє місце. Ми подалися зараз ще на декілька фестивалів, фестивалів, міжнародні фестивалі, тому цього фільму ще немає в інтернеті в широкому показі. Але днями, буквально наступного тижня, відбудеться такий закритий показ, тому що дуже багато ми отримали звернень від тих, хто не змогли побачити його на фестивалі. Тому ми організовуємо закритий показ для того, щоб, по-перше, показати, а по-друге, подискутувати. Ну, цікаво, мені сподобалося, що так воно неоднозначно і є над чим подумати. Подумати, тобто, так. Подумати. Ви підтримуєте творчість в Миколаєві, ви проходили фестивалі сучасного мистецтва «Арт Листопад», цей конкурс соціальної реклами, оголошення проведення конкурсу «Миколаївська весна» в Вікіпедії. Ви хочете залишити слід в Миколаєві як жінка, яка розвиває культуру? Я хочу, щоб місто, в якому я народилася, яке має величезний потенціал, яке насправді чудове, недооцінене, недолюблене, та, мало свою достойну оцінку і привернути увагу людей на те, що на те, що місто, в якому ми живемо, потрібно любити в першу чергу. Ви хочете виховувати, щоб ваша донька росла в Миколаєві? Не знаю, чи хочу я, щоб вона росла в Миколаєві. Я думаю, що сьогодні ми всі космополіти, і доньку буду виховувати, і виховую її саме так. Не потрібно самим собі вибудовувати якихось бар'єрів. Миколаїв, Миколаїв, Київ, Київ, інша країна, нехай буде інша країна. Ви в одному інтерв'ю розповіли, що дуже любите подорожувати. І, як ви сказали, об'їздили півсвіту. Чи берете... Це, да. Ну, це практично цитата. Чи зараз ви подорожуєте, чи берете свою доньку з собою? Так, да, ми продовжуємо. Поки що це не тривалі подорожі, поки що це виїзди Україною, вони невеликі, не тривалі, але ми вже були декілька разів за кордоном. Поки що це відпочинок, там море, подихати свіжим повітрям, але тим не менш я привчаю її до того, що подорожувати – це класно. Мені хочеться все побачити, звичайно. Да? Я думаю, що мені ще багато у мене ще попереду, я ще багато чого побачу і зможу показати своїй доньці, але я дійсно не вибаглива, тому що залежно від настрою, від стану, не знаю, ну просто від того, що бажає душа, інколи це просто виїхати на берег моря. До речі, я море обожнюю, і море обожнюю саме восени, взимку, воно таке надзвичайне. І інколи ці 2 години біля моря, і неважливо, в якій країні, можуть дати стільки сили і так надихнути, що вистачить. В Україні любить відпочивати? Так, в Україні дуже багато місць, де можна відпочивати. В Миколаївській області, можливо, є якісь місця? І в Миколаївській області. І це, до речі, мій біль. Це туристичний розвиток туристичної галузі миколаївської. І я дуже багато робила в цьому напрямку, коли обіймала посаду заступника голови облдержадміністрації. І дуже багато сподіваюся, що зможу ще зробити.
Величезна кількість цікавих, класних місць, де можна проводити час, можна закохуватися в ці місця і не хотіти навіть повертатися додому, але відсутність інфраструктури і відсутність дуже часто розуміння людей, як саме цей туристичний продукт, про який я завжди говорила, що у нас є потенціал, але немає туристичного продукту, тобто немає оформленого такого сервісу, який можна було продавати. От коли ми навчимося, я сподіваюся, що ми навчимося і зробимо туристичні продукти, і підтягнемо інфраструктуру, тому що це найголовніше, це найперше, це інфраструктура. Маю на увазі дороги, можливість поселитися, переночувати, поїсти, ну, тобто звичайні побутові умови. І можна буде говорити про те, що Миколаївщина туристична відбулася. А ви в побуті вибаглива? Так. Да. Раба комфорт. Дуже вибаглива. Тобто, якщо ви прийдете до якогось готелю на відпочинок, то там повинно бути що? Щоб вам було комфортно. Привітний сервіс. Звичайні побутові умови, але вони мають бути на нормальному людському рівні. Я не можу сказати, що я вимагаю там чи... Є якісь речі, без яких ви не можете обійтися. Тепло, світло, чиста випрана білизна, ну, якісь такі звичайні начебто речі, да? Але нас, на превеликий жаль, їх у нас не вміють, як то кажуть, вміло готувати, не вміло подавати. Да? Подавати в багатьох місцях не вміють. Тому я вважаю себе вибагливою, тому що я інколи перебираю, да, чи зупинитися в цьому готелі, чи пошукати щось краще, щось інше, щось з вищим рівнем сервісу. А якщо говорити про ваше дитинство, воно було щасливим? Так. Батьки зробили все, щоб Оксана виросла щасливою людиною? Батьки – це дуже любляча родина, і батьки дуже багато вкладали в нас. Інколи, коли я підростала, я могла сказати батькам, що ви там не приділили мені уваги, там якийсь музей мені не показали, да? Чому ми там мало подорожували. Але з часом я стала розуміти, що моє становлення прийшлося на 90-ті. А в 90-ті батьки займалися в більшій частині України і в більшості своїм виживанням, да, зароблянням грошей. І це покоління таке. Це не мої батьки, які не показали мені якусь там Україну всю, яку я потім наздоганяла, да, об'їхала і подивилася. Були такі часи, і так сталося, як сталося. Але тим не менш їх любові вистачило на те, щоб я могла і зараз, і завжди говорити, що моє дитинство було дійсно щасливим. Ви, напевно, робите зараз все, щоб дитинство вашої доньки було щасливим. Вона капризна дитина чи ні? Ні, зовсім ні. Вона ще маленька, можливо, ще все попереду, але зовсім ні. Мені здається, що ми з нею на одній хвилі. Поки на одній хвилі. Це дуже... Ви схожі на батька чи на маму? Ви були маминою чи татовою доною? Татовою доною, да. У мене є старший брат, він був більше маминим, так зараз і залишається, він все ж таки більше з мамою спілкується, я більше з татом, тому ну, так класично. Чи легко кохати Оксану Янішевську? Тому що, наскільки я зрозуміла, ви наполеглива, нічого не боїтеся. Ви щаслива зараз, я бачу це повчання. Мабуть, легко закохатися. Не знаю, наскільки легко кохати, але закохатися легко. Яку мету ви зараз ставите перед собою? По-перше, мета – це, мабуть, щось таке особисте. Да? Можливо, ціль? Цілей дуже багато. І вони бувають як короткострокові, так і довгострокові. Їх щоденно у мене може бути на день багато цілей, да, так на тиждень. Я людина план, да, я дуже багато планую, дуже багато собі цілей ставлю. Сьогодні, знаходячись у відпустці, я дуже багато приділяю увагу творчості, якщо це можна так говорити. Це, звісно, дуже голосно, але тим не менш. У мене там майстер-класи у художників. Я намагаюся відвідати. Да? Я
передати щось своїй дитині. От того, чого мені не вистачало, тому що я з дуже ранніх років працюю, і мені завжди на щось таке творче часу не вистачало. Сьогодні я цим займаюся. Те, що стосується кіно і нових напрямків, нових знань, я намагаюся їх здобути. Я читаю якусь там літературу спеціальну, якісь курси, хочу відвідувати, якісь вебінари переглядаю, цим займаюся. Підтягую англійську. Також не було часу цим займатися, і нарешті мені здалося, що сьогодні саме той час, коли можна цим займатися. Прийшов час для всього цього. Для розвитку. Так, да, так. Да, для саморозвитку. Дякую і бажаю, щоб у вас все вдалося. Ви далі залишалися такою життєвою жінкою з таким же щасливими очами. У нас сьогодні була Оксана Інішевська, жінка, яку легко закохатися, за її словами. Я чомусь їй вірю. Дякую. Дякую. А ми, як завжди, дякуємо за затишок «Кафе Сете».